Тарас Григорович Шевченко. Думи мої, лихо мені з вами. Нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас лихо на світ на сміх породило. Поливали сльози, чом не затопили, не винесли в море, не розмили в полі. Не питали б мене люди, а що мене болить? За що проклинаю долю? Чого нужджу світом? Нічого робить, не казали б на сміх. Діти мої квіти, нащо кохав вас, нащо доглядав? Чи заплаче одиноке серце на всім білім світі, як я з вами плакав? Може, й вгадав. Чи знайдеться дівоче серце і карі очі, що заплачуть на ці думи? Та я вже не хочу. Одну сльозу з очей карих і пан над панами. Думи мої, лихо мені з вами, за карі оченята, за чорні брови. Серце рвалось і сміялось, виливало мову, виливало, як уміло. За темні ночі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі.